Прецеденти подібні тому, про які сьогодні хочу розповісти, раніше зустрічав неодноразово, але все якось руки не доходили, чи то пак язик, про них поговорити. А тут є герой, який взяв і актуалізував всі ті невикористані приводи, якщо не поматюкатись, то принаймні похотіти. Ближче до тіла, як то кажуть. У селі Кременець, що належить до Копишівської громади, ще наприкінці травня місцеві мешканці та парафіяни сусідніх сіл Ужова та Михайлин висловилися про приєднання до Православної Церкви України. Провели опитування і успішно перейшли. А 18 червня вже й представили нового священника Андрія Миронюка. Щоправда, добиратися на службу паноцю ПЦУ доводиться аж за 80 кілометрів. Цікаво, що у Кременці є будинок, який належить парафіяльній громаді і де, згідно логіки здорової людини, мав би проживати новий парох. Але невеличка проблемка. Отой самий будинок зайнятий попереднім душпастирем, батюшкою УПЦ МП Василем Дендаком. Йому також ще у червні люди оголосили про своє рішення, подякували за плідну співпрацю і попросили звільнити будинок для нового протоієрея. Але, що, до речі, не вперше трапляється на Волині, батюшки МП щось починають власність громади своєю вважати і дуже неохоче покидають насиджене місце, а той категорично відмовляються його залишати. Тобто 21 липня селяни прийшли до священника нагадати і ще раз уклінно попросити покинути будинок, який йому надали на час служіння. А що, пан Василь? А пан Василь послав прохачів іти з Богом і абсолютно очікувано вкотре відмовився з'їхати з церковної хати. От не знаю, то тільки мені такі штуки якесь рейдерське захоплення майна нагадують. Шановні, ну це ж просто трендець якийсь. Це так, давайте студенти почнуть відмовлятися з гуртожитків виїжджати після закінчення навчання. Старі депутати звільняти місця у Раді новим після чергових виборів і так далі, і таке інше. Подібних аналогій ще можна нашукати, але, здається, вже достатньо для того, аби зрозуміти, що піп Василь геть не правий. Громада будувала, громада вирішила, до якої церкви ходити, їй же вирішувати, хто у церковному будиночку житиме. То вже будьте добрі, їхайте, їхайте з миром, можливо, і на багатші села. А ні, просто звільніть хатку. Точно знаю, що деякі шанувальники старославянського язика і многовікової дружби мене зараз звинуватять у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі, а особливо активні – анафемою, а той міцними слівцями обкладуть. Але, чесно кажучи, не анафему, але також випереджаючи ваші прокльони, кладу на них. Не плутайте, шановні, грішне з праведним. Миру вам і здорового глузду. А від батюшок, які майно громади привласнити горять бажанням, і не тільки у Кременці, матюкатись чогось хочеться. Аби першими отримувати і бачити новини про персонажів, від яких лихословить бажається, підписуйтесь на 12 канал у YouTube і одразу тисніть дзвіночок. Ну а вподобайка, комент і репост мають стати чітким алгоритмом ваших дій після перегляду наших відео. Хай Бог благословляє.